7 на годинниках. Починаємо інформаційний ранок разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 33 українці змогли повернутися додому з Казахстану. Вони прилетіли цієї ночі до аеропорту Бориспіль двома пасажирськими лайнерами з Нур-Султану. Тамтешнє литовище після кількаденної паузи відновило роботу. Нагадаю, через захоплення мітингарями аеропортів у Казахстані були скасовані усі рейси. Не літали туди і світові авіакомпанії. Через це сотні іноземців застрягли в Україні. Сьогодні до України мають прибути ще кілька бортів із Алматы. Сьогодні у Брюсселі відбудеться засідання комісії НАТО-Україна. В Женеві дипломати Росії та США говоритимуть про напруження на українсько-російському кордоні. Однак ще напередодні в інтерв'ю CNN держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив, у Вашингтоні не чекають, що прорив у стосунках із Москвою станеться саме цього тижня. На його думку, це є просто неможливим в умовах, коли, цитую, Росія приставила пістолет до голови України. Протягом останнього десятиліття Росія неодноразово вчиняла акти агресії проти сусідів Грузії, Молдови, України у 2014 році. І загроза щодо останньої поновилася знов. Є два способи врегулювання українського питання або через діалог і дипломатію, аби врегулювати наші розбіжності та уникнути конфронтації або шляхом конфлікту та серйозних наслідків для Росії. Один український військовий поранений на Сході. За останню добу ворог двічі порушував режим тиші, зокрема із застосуванням забороненого озброєння. У бік Попасної противник бив із мінометів 120-го калібру, станкових протитанкових гранатометів, ракетних комплексів та великокаліберних кулеметів. А поблизу Катеринівки атакував наші позиції з важких мінометів, автоматичних станкових гранатометів і стрілецької зброї. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь і змусили противника припинити обстріли. Семеро людей постраждали в аварії на Львівщині. Біля села Новий Став водій не впорався з автівкою на слизькій дорозі, вилетів на зустрічну смугу і протаранив рейсовий автобус. Від удару машину добряче понівечило кермувальника та двох пасажирів легковика, жінку і дитину довелося вивільняти рятувальника. Усіх трьох доправили до лікарні. Допомога медиків також знадобилася водієві автобуса та трьом його пасажирам. На момент аварії в салоні громадського транспорту було 8 людей. Рятувальники за допомогою гідравлічного спорядження деблокували потерпілих. Також на задньому сидінні легкового автомобіля знаходився 9-річний хлопчик, який внаслідок події, за інформацією вже медиків, отримав легкі забійні травми та перебував в стані шоку. Обставини та причини події з'ясовують правоохоронні органи. Автівки не їдуть, а котяться, пішоходи не йдуть, а ковзаються. Погода показує примхливий характер. На Рівненщині мете завірюха, у Дніпрі страшна ожеледиця, а столицю напередодні весь день засипало снігом. Наші кореспонденти розкажуть більше. Засніжило, столицю увесь день засипає рясним снігом. Аби не було заторів, зранку вантажівкам заборонили в'їзд у місто, а на вулиці Києва вивели 140 одиниць спецтехніки. Усю ніч замітало і Рівненщину. Для місцевих жителів сніг довгожданий, тож від ранку взялися ліпити сніговики та грати в сніжки. Та якщо людям така погода в радість, то комунальникам та шляховикам довелося попрацювати. Щойно почалася завірюха, на дороги виїхали спецмашини. Залучили навіть важку інженерну техніку та автогрейдери. Ситуація, власне, лишається складною, але наразі контрольованою. Якихось ускладнень у русі на автомобільних дорогах державного значення в межах Рівненської області поки що немає. Уже по обіді після потужних хуртовин у місті відлига. Та синоптики попереджають, температура падатиме, а дороги скоє ожеледиться. А от в Дніпрі вулиці перетворилися на суцільну ковзанку. На магістралях автівки не їхали, а котилися. Найтяжче було громадському транспорту. Підйоми вгору долали не усі. Автобус двигався по вулиці Січових Стрільців. Водитель не справился с управлением на скользкой дороге, его занесло и развернуло на 90 градусов. Происшествие ніхто не пострадав. Хто виїхав вранці, застряг у заторах через численні аварії. Непереливки було і пішоходам, бо тротуар був наче скло. Ну, скользко. Скользко, да. Ну, іменно у нас в городке було как бы гололед, а дороги, траси були нормальні. Ну, во дворах, да, так, а в центрі посипано було так.
местами нормально было. Подскальзывались? Ну, было. Уже по обіді ситуація поліпшилася. На вулиці виїхала спецтехніка посипати автошляхи та тротуари. Утім, комунальники містян попереджають, без нагальної потреби з дому не виходити і не виїжджати. Анна Каменєва, Сніжана Сидорук, Олена Мендалюк, Микола Василюк, Роман Івашинов, телеканал «Інтер». Авіабомбу часів Другої світової війни знайшли на Запоріжжі. У місті Васильівка мешканці приватного будинку помітили підозрілий предмет у саду, де викорчовували старі дерева. Коли зрозуміли, що це, злякались і викликали надзвичайників. Піротехніки дістали бомбу з землі, вивезли на полігон і там підірвали. Фахівці піротехніки знешкодили виявлений ВНП в спеціально відведеному місці з дотриманням техніки безпеки. Також рятувальники додатково обстежили місце небезпечної знахідки. Загроза місцевим мешканцям ліквідована. Для охорони місця події було задіяні співробітники поліції. Наймасштабніша за останні 30 років пожежа сталася в Нью-Йорку. У районі Бронкс горів багатоквартирний будинок. Понад 200 рятувальників не могли приборкати полум'я впродовж кількох годин. Коли це нарешті вдалося і рятувальники зайшли в будівлю, загиблих знаходили чи не на кожному поверсі. Їх щонайменше 19. Половина – діти. Ще 60 мешканців зазнали опіків або отруїлися чадним газом. За попередніми даними, спалахнуло через загоряння обігрівача. Люди лишили відкритими двері квартири, звідки все почалося. Отож, дим і вогонь швидко поширилися на інші поверхи. Спустошена. Я живу в цьому будинку 16 років і ніколи не доводилося ставати свідком такої трагедії. Сусіди мені наче сім'я, і бачити, як їхні тіла забирає швидка, не маю слів, щоб описати свій біль. Нову мутацію коронавірусу виявили на Кіпрі – Дельта-Крон. Це гібрид штаму Дельта та Омікрону, кажуть тамтешні науковці. Новий різновид ковіду вже ідентифікували у 25 хворих, 11 з них ушпиталили, решта лікуються амбулаторно. Медики вважають, що саме гібрид Дельти та Омікрону стане домінантним, а яким можуть бути ускладнення та чим він небезпечніший, лікарі пообіцяли повідомити вже наступного тижня. Суперфан Олімпіади живе в Китаї. Чоловік понад 10 років збирає колекцію сувенірів, пов'язаних із Олімпійськими іграми. Скільки вже має та з чого почалося таке захоплення, розкаже Катерина Кравець. Численні олімпійські талісмани, прапори, м'які іграшки та одяг. У пекінській оселі 35-річного Джана Венкуана ними заставлено усе. Олімпійську лихоманку чоловік підхопив 2000 року, коли студентом спостерігав за змаганнями у Сіднеї. А збирати колекцію почав 2008-го, коли став волонтером на Олімпійських іграх у Пекіні. Я побачив, скільки золотих медалей виграла китайська збірна, і це мене дуже надихнуло. Коли був волонтером, нам видавали жетони, щоб ми могли обміняти їх на їжу та напої. Але я відмовлявся, бо хотів зберегти їх для колекції. Китайський мегафан щодня прочісує eBay у пошуку нових експонатів. Наразі він власник майже 5000 олімпійських сувенірів. Найдорожчий – смолоскип для олімпійського вогню у Солт-Лейк-Сіті 2002 року – придбав майже за 2000 доларів. А на всю колекцію китаєць вже витратив близько півмільйона юанів. Це понад 60 тисяч доларів. Зазвичай у колекції щось одне, приміром, бейджики. Але мені подобається уся олімпійська тематика. Я збираю олімпійські факели, талісмани ігор, транспаранти, іграшки, книжки, музику, квитки на змагання, весь дизайн Олімпіади. Китаєць щодня веде зворотний відлік до початку Олімпійських ігор у Пекіні, що стартує 4 лютого. А також уже мріє придбати сувеніри з наступної Олімпіади, яка відбудеться у Парижі 2024 року. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». У Токіо влаштували традиційне крижане купання. Такий ритуал очищення на початку нового року в одному зі столичних храмів проводять вже 70 років. Під час церемонії тамтешні віряни спершу моляться про міцне здоров'я в прийдешньому році, а потім занурюються у спеціальний басейн із крижаною брилою посередині. Найстаршій учасниці дійства – 74 роки. Щойно ви виконали цей ритуал, як він стає вашою звичкою. Тепер без нього і Новий рік не Новий рік. Принаймні для мене. Це започаткував попередній священик. Сподіваюся, що це допоможе зміцнити тіло і дух тих, хто приходить до храму. Останні 2 роки ми молимося, щоб пандемія якомога швидше закінчилася. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.
Дякую.